Сьогодні під прицілом наших камер інструментальний ансамбль Черкаської дитячої школи мистецтв. Світанок – колектив з 20-літньою історією. Чим живуть його учасники нині? Ансамбль був створений у 98-му році, коли я прийшла працювати у школу мистецтв. Директор школи на той час, Негода Іван Якимович, запропонував зробити колектив, який був би яскравим, новим і з якоюсь новаторською ноткою. І тому от виникло бажання таке створити такий ансамбль. Ми дали йому назву «Світанок». Це була асоціація з чимось новим, з початком нового складу. І вирішили поєднати народні інструменти саме з естрадними, щоб розширити горизонти репертуарного виконання для такого колективу. Склад суттєво за ці роки, за майже 20 років, не мінявся. Це були домри, акордеони, баяни, гітари, бас-гітара, фортепіано і ударна установка. Склад учасників був близько 15 осіб. Зазвичай це було 5 викладачів і десь 10-11 учнів. Учні були різного віку, від малечі до більш старших, от, з 8 років і десь до 17 років. Такі дітки, тінейджери, але вони всі з великим задоволенням ходили саме на заняття ансамблем. Їм дуже подобалось таке колективне музикування. І справді для учнів це великий стимул грати в колективі, бо вони завжди дивились на викладачів і прагнули старатися, дуже викладатися, вчити партії, щоб виступати поряд із досвідченими фахівцями. Thank you.
Кожен учасник ансамблю має свої причини, чому обрав світанок. Наприклад, Тоня грає на гітарі, щоб продовжити справу дідуся-музиканта. Я навчилася грати складні твори. Я спочатку грала твори, які виконуються не в першому класі, а в другому, в третьому. А вже зараз я виконую складні твори. Мені треба десь 2 місяці, щоб вивчити п'єсу, а щоб її добре зіграти, ще 2 місяці. Моя улюблена композиція – «Старий рояль», тому що вона передає мої почуття. Мені дуже подобається Бах. Я на фортепіано виконую його твори. Я теж займаюся вокалом, рівняюся на свою вчительку. Ансамбль «Світанок» неодноразовий переможець обласних і міжнародних конкурсів. У арсеналі колективу є такі нагороди. Лауреат 2-го ступеня на інтернет-конкурсі у Сербії, гран-прі на міському фестивалі «Фієста Гітар Фестиваль», перемога на всеукраїнському конкурсі «Тріумф», гран-прі 4-го всеукраїнського конкурсу «Поліський вернісаж». Загалом за 2 роки я отримала 6 медалей. Мені найбільше сподобався конкурс «Тріумф», тому що там в мене було саме більше номерів. Репертуар – це те, що дозволяє вирізнити один колектив із-поміж інших, тому й підбирають його дуже ретельно. За 20 років існування «Світанок» виконував народну музику різних народів – португальську, іспанську, італійську, сербську, балканську та інші. Діти в цьому дуже активно приймають участь. На початку року вони кажуть, а що ми будемо грати, потім другий етап, а як ми це зіграємо, воно таке складне, але ж таке цікаве. І вони знають, що вони вивчать і навіть складні твори. Репертуар підбираємо із тих вимог, які потрібні для розвитку учнів. Звісно, ми також зважаємо на вимогу конкурсів, на вимоги концертного плану, щоб наш репертуар завжди відповідав цим вимогам. Є твори і авторські, і аранжування, я пишу аранжування так, щоб була завжди відповідність і рівню виконавців, і викладачів, і учнів.
Тому інструментовки ми не можемо брати готові. Завжди треба писати нові. І дуже приємно, коли ми чуємо народну музику у більш сучасних обробках, у сучасних аранжуваннях. Це з новими ритмами, збагаченими гармоніями. Це цікаво і нам працювати, і дітям теж дуже цікаво.
До основного складу світанку входять не лише юні музиканти, досвідчені викладачі-професіонали, а й студенти. Олександр – один із них. Хлопець грає на акордеоні, навчається у місцевому музичному училищі, паралельно виступає з ансамблем. Акордеон – це дуже цікавий інструмент і на ньому не так уже легко навчитися грати. На ньому можна грати і від класики, і до джазових таких творів, веселих і відсумних. Мені подобається грати репертуар в ансамблі «Світанок», тому що він веселий, буває сумний, передавати емоції та почуття самої музики. Олександру до вподоби грати музику з сучасними мотивами. Його улюблені композитори – Євгеній Дербенко та Роман Бажилін. За цей час, що я тут провів, я встиг побувати, звісно, в Черкасах на конкурсах, в Кіровограді був, в Харкові, в Дніпропетровській, навіть в Чернігові, в Семенівці. Мій саме перший виступ – це був тут, в цьому залі. Я грав свою спеціальність, і я так не дуже добре зіграв, що отримав третє місце. Це був конкурс. І після цього вже почав більше займатися, тому що зрозумів, що треба більше займатися, щоб мати більші результати. А от Анастасія Кам'янецька почала займатися музикою у 13 років. Вже тоді вона стала однією із учасниць інструментального ансамблю «Світанок». Нині дівчина працює в музичній школі ілюстратором, продовжує виступати з рідним колективом. Улюбленим інструментом і дотепер залишається домра, каже Анастасія. Це струнно-щипковий інструмент, домра, чотирихструнна. Чому саме домра? У мене був вибір – гітара, домра, але от саме домра заволоділа моїм серцем, скажімо так, і сподобалася саме цей інструмент. Мабуть, завдяки звуку, тому що вона набагато дзвінкіша, ніж гітара, а я, може, така більш темпераментна, що мені підійшла домра. Знаєте, я була така, не дуже любила грати класику, тобто для мене підбиралися спеціальні твори або писалися спеціально для мене. І це були твори сучасних композиторів – Астор П'єцолла, Власов і Циганков. Тобто вони і зараз ще трудяться, дехто з них. І навіть у нас в ансамблі завжди використовувалась така сучасна музика, дуже цікава, дуже емоційна. Ніколи ми не, звичайно, кантиленого характеру ми теж грали твори, але все зазвичай таке дуже складне і дуже, дуже класне. Анастасія одружена, має двох діток. Свою любов до музики передала старшій донечці. Невдовзі вже й вона ступить на поріг музичної школи. Вона вибрала собі гітару. Моя мама грає на гітарі. І вчитель її – це теж це мій вчитель. У нас один вчитель на двох. Thank you.
Оксана довгий час займається музикою. Дівчина вже кілька разів хотіла змінити гітару на фортепіано. Довго вагалася, але зрадити улюбленому інструменту так і не змогла. Зараз розуміє, зробила правильний вибір, оскільки змінити інструмент означало б перестати виступати зі світанком. В ансамблі більше підтримки. І навіть якщо ти якось неправильно зіграєш, це більше шансів, що тебе просто не почують. В дуеті я люблю свій дует, і мені дуже подобається моя співколега. Мені дуже подобається з нею грати, і вже третій рік іде, і не хочу міняти колегу саме з нею. А сольно? Сольно не так люблю, адже можеш перехвилюватися. І десь там не так зіграєш, можеш взагалі зупинитися, і це дійсно страшно. Thank you.